Україна понад усе. Під такою назвою відбувся благодійний концерт у Тернопільському обласному академічному драмтеатрі. Пожертвувані кошти передадуть на потреби української армії. У благодійному концерті брали участь колективи і солісти Тернопільського музичного училища імені Соломії Крушельницької. У програмі твори на військову та патріотичну тематику. Це є чергова ініціатива нашого голови Хомінця Василя Петровича, підтримана як обласною радою, так і підтримана нашими комунальними установами. Тобто сьогодні ми побачимо на цій сцені наше Тернопільське музичне училище як перший колектив, який підтримує акцію «Солдатський Великдень», тобто його суть – гарний концерт найвищої якості, і кошти зібрані через скриньки, які ви бачили на вході, які ви будете бачити ще сьогодні. Ми пожертвуємо певну суму грошей. Я би казав так, давайте порахуємо, що ми всі прийшли на концерт, за який маємо заплатити, але через таку благодійну скриньку, і ці кошти будуть направлені саме на допомогу нашим учасникам, бійцям зони АТО. Для бійців антитерористичної операції діти підготували малюнки та листи. Солдати вдячні за підтримку. Хочемо подякувати всім, хто приймав участь в цьому концерті, за цей чудовий концерт. Хочемо подякувати організаторам концерту за щоденну підтримку і допомогу Тернопільській міській раді, обласній раді, тернопільським волонтерам. Дякую всім вам за підтримку, за віру в Збройні Сили України. З такою вірою і підтримкою ми обов'язково переможемо.